Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Президент Петро Порошенко сьогодні взяв участь в церемонії покладання квітів до пам'ятного знаку воїнам Чорнобиля та меморіального кургану героям Чорнобиля. Урочисті заходи відбулись у зв'язку з Днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У церемонії вшанування пам'яті воїнів та героїв Чорнобиля також взяли участь перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів, віце-спікер Верховної Ради України Ірина Геращенко, члени уряду, народні депутати, ліквідатор аварії на ЧАЕС, родичі загиблих героїв Чорнобиля. Учасники церемонії вшанували хвилиною мовчання пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві також шановували пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Подія відбулася в актовій залі Головного управління ДСНС Миколаївської області, де для ліквідаторів влаштували урочисте нагородження та концерт. Згідно наказу президента, в Україні цей день офіційно відзначають вже протягом 10 років. Захід розпочався панахидою. Невеличка церква на площі Соборній ледве вмістила присутніх. Люди, які достойні були навіть ще раніше цього уваги, тому що вони своїм великим трудом і жаліли свого здоров'я і самі цінні віддавали багато і там життя. Лише у Миколаївській області на обліку перебуває понад 6,5 тисяч осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. 2,5 тисячі з них – безпосередні учасники ліквідації наслідків. Валерій Пшеничний був відряджений до пекельної зони одним з перших. На той час йому було лише 25. Все це було якби в напряженні. Все. Ми приїхали туди, дезактивація, все. Много народу. Спочатку, якби горло і першило, і то, і одягали ми респіратори, жовте було в нас. Через кожні півчаса дезактивація, дезактивація. Ну, це наш долг – спасати, допомагати. Оминути безжальну радіацію вдалося одиницям. Кількість людей, які свого часу боролися з невидимим ворогом, з кожним роком зменшується. Можна сказати, мені повезло, я так не сильно болею, вот. А многі друзі мої, є вже такі, що були зі мною, їх вже в живих нету, і моложе мене були. Вот. А є такі, що отримали хороші дози і постійно підлічуються. Тож, як влада піклується про людей, які врятували не лише Україну, а й всю Європу від розповсюдження техногенної катастрофи? У нас передбачається на сьогоднішній день підтримка від обласного бюджету ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Вона кожного року збільшується відповідно до інфляції. Є і державна підтримка. Урочисте нагородження ліквідаторів, які поклали своє життя за добробут мільйонів людей, поєднали із виступами художніх колективів. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Далі випуску про те, що відбувається сьогодні. На сході України за минулу добу бойовики 15 разів обстріляли позиції українських військових в зоні проведення антитерористичної операції. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили застосовувати 120 та 82-мм міномети, обстрілюючи Кримське, що на Луганському напрямку. Також з гранатометів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по станиці Луганській. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів російсько-окупаційні війська вели вогонь по Луганському та Новоолександрівці, а з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Авдіївці і Верхньоторецькому. По Луганському вогонь вів снайпер. Під вогонь 152-мм артилерії потрапили наші позиції в районі Бердянського, а 122-мм Широкине. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики обстрілюють Мар'їнку і Талаківку, що на Маріупольському напрямку. Загалом зафіксовано 15 обстрілів. Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади тренуються разом з іноземними інструкторами. В навчаннях знайдено багато техніки і авіацію. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення.
Вертольоти Мі-8 доставляють десант в зону висадки. Крилата піхота з'являється там, де ворог її не чекає. Тим часом прибуває бронетехніка, яка й допомагає повністю взяти опорний пункт противника під контроль. Саме так на Львівщині вправляються бійці одного з батальйонів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Майже два місяці вони разом з іноземними спеціалістами проходили курс, на якому опановували провідні західні військові методики. Такі навчання важливі, адже допомагають командиру впевнено використовувати різні підрозділи одночасно для виконання бойового завдання. Тут були задіяні авіація, бронетехніка, піхота. Тренування пройшло дуже добре. Військові продемонстрували вміння діяти у різних погодних умовах, як сьогодні в умовах сніжного шторму. Цим можна пишатися, адже далеко не кожна армія в світі може діяти при такій погоді. На навчаннях особлива увага надається бою в місті та зачистці будівель. Під час тренування одне відділення охороняє периметр будинку, інші беруть під контроль внутрішні приміщення. Противником десантники виступають американські інструктори, тож на легку перемогу годі сподіватись. Ми не тільки граємо противника, але й самі тренуємося. Ми не залишаємося на місці, постійно рухаємося, відстрілюємося. Це також добре і для українських військових, адже ми використовуємо свою тактику. І вони вчаться їй протистояти, дивлячись, як ми діємо. Ми не намагаємося навчити українських військових своїй тактиці. Ми покращуємо навчання та тактику, яку вони вже використовують. Це саме справедливо і для нас. Ми вчимося у інших країн новим тактичним прийомам, покращуємося. Ми разом вчимося не робити ті помилки, які зробили інші. Тренування передбачає відпрацювання всіх навиків, які можуть знадобитися у сучасному бою. Тож протягом двох тижнів, під дощем, під снігом чи під час відлиги, бійці ВДВ відпрацьовували штурмові дії, десантування, евакуаційні процедури, медичну підготовку. Артилеристи вчилися подавляти та нищити цілі ворога, прикривати наступаючі сили. Цей підрозділ дуже мотивований до навчання. Коли я вперше зустріла командира батареї, він сказав, що хоче дізнатися про нас якнайбільше. Каже, якщо ти вивчиш всі тонкощі, тоді ти станеш справжнім богом війни. Навчання завершено, і десантно-штурмовий батальйон повертається для виконання завдань. Знання, які отримали десантники під час вишколу, розповсюджуватимуться і далі. Адже бійці крилатої піхоти тепер зможуть проводити подібні тренування самотужки. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мазурін, Джейкоб Холмс, Військове телебачення. У Миколаєві розпочався міжнародний семінар за результатами досліджень зовнішнього та національного ринків серед виробників плодово-овочевої продукції. Організатор заходу – Регіональна торгово-промислова палата України. Мета семінару – представити підприємствам результати вивчення ринкових можливостей плодово-овочевого сектору. Семінар є частиною проєкту Міжнародного торгового центру «Україна. Сприяння виходу малих і середніх підприємств плодово-овочевого сектору на зовнішні ринки і включення їх в ланцюжки доданої вартості». Реалізується за сприяння посольства Швейцарії. Міжнародний торговий центр – це агентство в системі ООН, яке фінансується 50% із ООН, 50% із ВТО. Це єдине агентство в структурі ООН, яке займається непосередньо розвитком торгівлі. Кінцева мета першого етапу проєкту – аналіз внутрішнього ринку. Наш проект является проектом технической помощи, проект содействия. Мы не являемся организацией, когда что-либо покупает или продает. Мы поможем найти вот эти точки соприкосновения, а дальше уже работа будет идти за нашими производителями. Для виходу на експортні ринки українським сільгоспвиробникам заважає низка проблем. Брак знань щодо вимог ринку та стандартизації, відсутність інформації щодо квот та обмежень. Для покращення ситуації триває дослідження серед фермерів та виробників південних регіонів України. Очень важно, чтобы наши коллеги, наши сельхозпроизводители были более открыты к сотрудничеству с международными организациями, такими как ITC, например. До програми семінару увійшли презентації результатів досліджень, дискусії та тренінги. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївський клуб директорів продовжує проводити зустрічі для обміну досвідом. На черговому засіданні говорили про успішний бізнес вже на старті. Члени Миколаївського клубу директорів – успішні підприємці, продовжують програму з обміну досвідом. Такі зустрічі в формі дискусій важливі та цікаві, адже це можливість на прикладі інших побачити, що необхідно допрацювати і що допоможе встановленні бізнесу. Сьогодні Сергій Макеєв буде ділитися своїм досвідом і навиками підприємництва, і як він досяг тих результатів, які зараз має. У кожного за спиною якась історія. Как он начал заниматься там, этим бизнесом, какие у него были кризисы, какие были раньше бизнесы. Вот. Ну, конкретно для меня, я реально действительно, ну, скажем так, был
у істоків ніколаївського бізнесу. В січні 2017 року Миколаївський клуб директорів планує випуск інформаційного буклету, який міститиме історії бізнесменів, котрі сформували бачення та суть свого бізнесу. Этот буклет будет двуязычный, украино-английский, и это будет наша визитная карточка, которую мы будем вручать на наших официальных встречах и встречах как с потенциальными инвесторами, так и с потенциальными партнерами, так и с клиентами нашого клубу. Важлива подія для підприємств України відбулася в Миколаєві. В місті вперше відкрився магазин електронних послуг. Інформаційні технології полегшили роботу підприємців та бухгалтерів. Відкриття ж магазину в нашому місті відбулось за підтримки Миколаївського клубу директорів. Це комплекс електронних услуг, все під одною крышею. Що ж можна знайти на полці нашого магазину? Це електронна цифрова підпись, программа электронного документа оборота МИДОК, онлайн-сервис СОТА, информационные системы Лига Закон и программы 1С. Подобные информационные технологии позбавляют бухгалтеров необходимости заполнения звитов вручную и долгих ожиданий в черзі до податковых инспекторов. Валентина Гурова, Руслан Иванов, телевизионные новости Миколаївщини. Мало хто знає, що в Еллі-Варі щороку відбувається чемпіонат світу серед Санта-Клаусів. Це свого роду зимові Санта-ігри, які протягом вже 13 років влаштовують у Лапландії. У невеликому містечку за 100 кілометрів на півночі від полярного кола зимові Санта-ігри відбуваються з 2003 року в Еллі-Варі. Щоб отримати перемогу, Сантам потрібно трохи креатива та веселості. Вони мали прикрасити ялинку, упакувати подарунки, метнути ласо і станцювати. Кращими Санта-Клаусами в цьому році стали учасники з Китаю та Гонконгу. Володар першого місця Санта-Йокі, окрім стандартних завдань, станцював джиттербах і зіграв на піаніно. Це вся інформація, яку ми встигаємо підготувати для вас на цей час. Наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події. Про них розповім вже о 19:00. Лишайтеся з нами і до зустрічі.